Так. Це Піпо М9. Сьогодні прийшов на пошту. Розкриваємо його. Це розмір відносно спірникової коробки. По масі десь кілограма півтора. Ну, може трошки менше. Запакований скотчем із жовтою ізолентою, обклеєний два рази десь. Досить гарно запакований, спереду такий, типа, непонятно що, ззаду плоский. Подвійний скотч. Запакований гарно. Зараз подивимося, чи не понищилась коробка. Так, як ми бачимо, з великими бульбашками. Що не може не радувати. Просто не виймається, треба знімати всю обмотку. Під першим шаром обмотки маленькі бульбашки. Зовнішня обмотка відмотана, маленькі бульбашки, ну, така от фігня вийшла, відкладаємо. Великі бульбашки, дивимось, зверху обмотана скотчем, розпаковуємо. Скотч не залив. Справжній китайський скотч такий самий, як китайський скотч в Україні. Так, це всяка комутація, трошки понищилась, поки їхала, але всередині все ціле. Так, давайте з комутацією розберемось, поки воно так лежить. Слім упаковочка тоненька. Добре. Такі великі бульбашки. Блін, жирні, реально жирні, здорові бульбашки, я таких ще не бачив. Бачив середні, це просто гігантські. Буде ще хлопати вільніше. Так, слім упаковочка, роздивляємось, що у нас є в комплекті. Є USB. Давайте відразу розкриємо. От тут такий USB. Міні-USB на вихід. Спаковали. Є навушники. Все гарно запаковано. Без липучок. Ні, навушники з липучкою. От розкриваємо. Навушники. Ну, такі спеціальні фірмовські Піпо навушники. Ну, проводочки, я би сказав, так собі, ну, буває і краще, але в принципі для стандартних досить непогано. Подивимося, як будуть в житті себе поводити. Добре, відкладаємо. Так, що в нас далі? Зарядка. Зарядка в нас китайська зарядка із індикатором.
Це просто якась пімпочка не натискається. Розетка американська, але з перехідником на наші розетки. Типу Савдепія, але не євро. Тоненька вилка, в євро теж вона буде якісно входити. От, зарядка 100-240 Вт, 0,5 Ампера, 50-60 Гц, 2,5 Ампера на виході, 5-вольтова. От так, можете подивитись. Так, ну з цим все зрозуміло. Теж відкладаємо в бік. Так, про HDMI кабель я ще не говорив. Він теж іде в комплекті. Все ж по-моєму він. Чи ні? Зараз подивимось. Ні, це ще один USB. Так, це один для підключення зовнішнього харда, наприклад, або флешки, або 3G модема, а інший для під'єднання пристрою до компа. Перший я показував, це був другий. Так, все, закінчилось у нас все, що було в цій коробочці. Якісь тут 2013 року виготовлення, блямбочка, щось по-китайськи написано. Але, ну, коротше, така фігня. От, коробка, щось по-китайськи. От не пам'ятаю, на відео ми її розпакували, чи вона вже була написана M9. Піпо, знов щось по-китайськи, тут маленькими літерами щось по-китайськи, Піпо Цен виготовляє, це типу показує комплектацію, що тут лежить. Типу інструкція, але інструкція щось тут не побачив. Коротше, цей, без інструкції, але все рівно він комплектується китайською інструкцією, так що нам по барабану, що її нема. От, все, коробочка пішла, я все назад запихаю. Зараз будемо розпаковувати планшет. Так, планшет. Так, давайте подивимося коробку. От в такій коробці прийшов. Коробка Slim тоненька. Це типу останній тренд, який зараз є. Так, що в нас ззаду? Бачимо, що це 16 ГБ. Як 16 ГБ, виявляється, все ж таки вони випускають на 8 ГБ моделі. Що на сайті не зазначено, на китайській мові ще якась червона пімпочка, не зрозуміло що. Сайт, конфігурація не розписана на зовнішній коробці, модель M9, Android 4.1, Wi-Fi, Bluetooth, Full HD 1080, значок мультитачу, по-моєму він на 10 має бути. Камера, одна камера на 5 мегапікселів, інша на 2, і підтримка флеш 11.1. Так, ще раз, як виглядає спереду. От. Ну, розпаковуємо. Та-дам! Отака тут прокладочка ще є, щоб він не бився. Коробка, до речі, не понищилась, як не дивно. Досить гарно приїхала. От. Так, дістаємо сам планшет. Так, ще якась видна гарантія. Без печаток і без нічого. По-китайськи. Ну, добре, хай лежить. Зовні коробка обкладена м'якеньким таким поролончиком, що досить є прикольно. Тому що це не пенопласт. Для трансмутування, навіть коли, ну як сказати, якщо комусь подарувати, то навіть така от обкладинка пропароволена, така із твердого поролону, вона набагато приємніша, ніж пенопластова. Добре, йдемо далі. Сам планшет. Запакований в не дуже, навіть не герметичну упаковочку. Але нічого. От, є додаткове захисне спорядження з дірочкою відразу під камеру. Ну, не знаю, зараз ми його наклеювати не будемо. Песня під теж валяється десь в стороні. От, сам планшет. Казали, що? Що про нього казали? Що при тому, коли він вимкнений, в нього видно тач.
зараз піднесемо до світла. Ось. І ми бачимо. Зараз. От ми бачимо невеличкі. Зараз ніяк не сфокусується. Коротше, там видно такі невеличкі, типу, для тач цих. Ну, тач-плівка, яка під низом, але її видно тільки тоді, коли він вимкнений. Як читалось на форумах, коли він вмикається, то таких проблем немає. Так, що ми бачимо ззаду? Ззаду він заклеєний захисною плівочкою поки що. Досить приємний на доторк софт-тач пластик, або така резиночка, навіть не би сказав. Два справжніх динаміка. Made in China, серійний номер, назва Pippo Max M9. 5-мегапіксельна камера і світлодіодний спалах. І також кнопочка Reset. Далі включення. Що там, включення Escape, не знаю, що там таке. Коротше, треба розбиратися. Живлення на 5 вольт, HDMI, мікрофон, USB, USB-хост, навушники і під картку. TF це картка MicroSIM, схоже, з вигляду. От, ну що, будемо пробувати включати. Так, вмикаємо. Так, друга кнопочка це живлення, друга кнопочка праворуч. От, засікаємо час старту із мертвої завантаження. Натиснув. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна натиснув. Коротше, може бути, що на ньому розряджений акумулятор. Тому що при натисканні він чомусь не реагує. Тиць. Ну, коротше, зараз будемо його до живлення під'єднувати і пробувати разом із живленням. Так, ми беремо нашу зарядку. Зарядка, зараз скажу, і шнуром метр, десь 1.25 м довжини. Так, при включенні загоряється червона лампочка на боку живлення. Досить міцно входить зарядка. Зовні, о, зовні відразу бачимо Android 4.1.1, 2, 3, 4, 5, а, це він заряджається, показує зарядку батарейки. Зараз хай пару секунд постоїть, і ми спробуємо стартувати. От. Ну, може оживе. Стартнув. Або не стартанув, а вимкнув. Ну, зараз побачимо ще раз. Ну, у мене таке відчуття, що він або зараз підзаряджається, або... Не знаю. Або підзаряджається. Ну, коротше... Тут тільки дві кнопочки, одна живлення, інша. Escape якийсь, чи ще щось. Не думаю, вони ще й за гучність відповідають. Ну. Коротше, чекаємо. Давайте друга частина відео я включу після того, як він зараз трошки підзарядиться і почне завантажуватись, і допишемо другу частину. От, ну, в принципі, планшет доїхав з Китаю в нормальному стані, не битому, все добре, гарно запаковано, заряджається. Добре, друга частина, клікайте знизу, продовження, як відео відповідь.